«Миколай про тебе не забуде» – так називається благодійна акція, яку проводять у Дніпрі вже 11 років поспіль. Цьогоріч проводитимуть її з 1 до 19 грудня. Організатори акції закликають усіх небайдужих городян приєднатися до благодійної справи. Допомога може бути будь-якою – подарунки, організація майстер-класів, формування пакунків тощо. Долучитися може кожен бажаючий. Знайти організаторів акції «Миколай про тебе не забуде» ви можете у соцмережах. Наша акція вже 10 років проводиться у Дніпрі, і насправді ми її не вигадували, ми її запозичили. Ми її запозичили у львів'ян. Вони цю акцію проводять вже там близько 20 років. Саме цей формат мені сподобався і відгукнувся у серці, тому що він передбачає допомогу саме тим дітям, які її найбільше потребують. Більшість подарунків на День Святого Миколая, на свята – все-таки люди намагаються понести у дитячі будинки. І ми впевнені, що є такі діти, які поза межами дитячих будинків потребують набагато більше допомоги. Це діти з малозабезпечених сімей, і ми шукаємо саме такі сім'ї. Щороку до нашої акції доєднується близько 100-110 людей-волонтерів. Оце деякі з них з нами з року в рік, деякі люди доєднуються і лишаються, дехто приходить тільки на рік. І, в принципі, завдяки цим людям ця акція стає можливою.